Сирський здав зрадників, догрались, все кінець шокував всіх. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар. У вас немає відчуття, що нами керують колишні партійні функціонери. Коли розпався Радянський Союз, їм було років так 25, 30, 40. І сьогодні вони ще пам'ятають ті Знаєте, такі прихвати, коли громадяни це ресурс. Я виходжу з того, що громадяни не ресурс. І громадяни потребують поваги. І не просто поваги. Громадяни потребують, щоб чиновники не лізли в їхнє життя. Ми не живемо в умовах тотальної ідеології. Ми не живемо поки що в умовах диктатури. Ми не живемо в умовах. Коли чиновник вважає себе Богом обраний і тому має право розповідати українцям, як йому жити. І отут новий очільник МЗС, там раніше був Дмитро Кулеба, а зараз там пан Сибіга Андрій. Так от пан Андрій був е свого часу заступником Дмитра Кулеби, і ми не завжди бачили його діяльність. Але злі язики кажуть, що саме Сибіга підписав а, розпорядження, чи там накази, чи укази, Бог знає, як воно в них називається, про призупинку і обмеження консульських послуг громадянам за кордоном. Пам'ятаєте, що тоді було? І як люди були задоволені тим, як країна до них поставилась. громадяни України були. Шоковані тим, що перебуваючи за кордоном, вони від своєї країни не мають підтримки й допомоги. Ми зараз не будемо з вами розбиратися, хто, як, чому виїхав, чому не на фронті, чому не воює. Ми з вами живемо у вільній країні, і ми з вами боремось за те, щоб у нас не була щось типу УНДР, правда? І кожен з нас так чи інакше обрав якийсь свій шлях. Як мінімум, ми можемо мати питання одне до одного, і воїн, який мужньо служить на передовій, може запитати у того, хто знаходиться десь в Польщі і вивіз туди і сім'ю, і свої капітали, що, друже, ну а як же так? Але не чиновник, не чиновник, який сам заброньований, діти його дорослі заброньовані, майно в нього частина за кордоном, частина тут. У них є укриття, у них є генератори, у них все є. У них є величезні зарплати по 200, 300, 500 тисяч гривень на місяць. У них все є. Не їм дорікати громадянам України, як ті так чи не так вчинили. І ось пан Андрій вирішив ну, проявити себе на посту очільника Міністерства закордонних справ і, замість того, щоб зайнятися закордонними справами. Пан Андрій вирішив, що прийшов час ставити питання про розробку програм повернення українців з ЄС. Відчуваєте запах Запах такий, ну, затхлий. Я прочитаю ще раз. нас прийшов час ставити питання про розробку програм. Про розробку програм повернення українців з Європейського союзу. Хочу запитати у пана Андрія. Андріє, а пане Андріє, до вас так треба звертатися, як до панів. Пане Андріє, чому ви вирішили, що ви вільні управляти громадянами? Чому ви вирішили, що ви їх будете повертати, не повертати? З чим це пов'язано? Це щось якась ну, недостача в освіті, чи то це якесь постколоніальне мислення? Що значить повертати громадян? Ну, що це означає? Як це так? За шкірку їх повертати, за вухо, як пан Андрій пояснює: міністерство вже працює з партнерами, щоб створити належні умови для повернення українців, розробляють безпекові умови, медичні послуги та відбудову житла? Е, я не розумію, яким чином медичні послуги е, зв'язані з тим, що українці будуть повертатись е, за кордоном українцям перестануть надавати медичні послуги, чи, чи що ви маєте на увазі? Відбудову житла, а як до цього українці там 2,5 роки жили. Ви не цікавились? Ні. Безпекові умови. Які безпекові умови? Які? От в мене за 50 метрів від нашого ЖК, де я проживаю, лупонула два тижні тому балістика. Балістика. А житловий комплекс на 2,5 тисячі квартир. Які безпекові умови? Які? Які безпекові умови? Про що ви зараз говорите? І ось таке відношення. Чиновників до громадян, громадян України, воно змушує трішечки напрягтись, тому що дехто з них вирішив, що вони отці нації, що вони світло, сонце нації, сонце ликі і абсолютно незамінні. Ви помиляєтесь, ви помиляєтесь, отаке відношення до громадян України, воно а, є тільки у ваших всередині диктаторських мотивах управляти людьми. Вам хочеться забороняти, закривати, контролювати, обмежувати, повертати, направляти і так далі. Ви не хочете будувати країну, в якій люди не будуть знати ваші прізвища. Вам потрібен піар безкінечний, хороший, поганий, позитивний, негативний. Ви вже знаєте, що основне це бути на слуху. Бо українці так повелось, що обирають тільки тих, кого їм показують. І тому часто, на моє переконання, ці люди і роблять наскільки контроверсійні заяви, щоб просто бути на слуху. Адже частина з них не думає про людей, не думає про добробут, а думає тільки про вибори. Їх немає. Вони не заклали навіть в бюджет вибори. На ви... Гроші на вибори на 2025 рік. Але вони розуміють, що рано чи пізно вибори будуть. І як же не хочеться з комфортного депутатського міністерського крісла з державними дачами, з державними оцими величезними зарплатами, де ти не в бізнесі, ти не змушений боротися з конкурентами. Ти просто сидиш у себе в кріслі. Вони не хочуть, дуже не хочуть, піти на. Власні хліба. І знову хто викладачем в університеті, хто весільним фотографом, а хто може повернеться в кварталі сценарії писати? Правда, не повернуться, бо вони вже так обросли благодаттю, ми їм цю благодать дали, що, звісно, до попереднього життя вони не повернуться. Але і нині, я думаю, що в Україні все менше і менше людей, які вірять в справедливість, в чесність, в відвертість мотивів ось цих людей. Повертати вони будуть українці. І ще раз повторюю, що це ця людина, яка, кажуть, підписала заборону або призупинення консульських послуг українцям за кордоном. Все, як у Булгакова. Доктор сказав шизофренія. То ви уж самі узнаєте, що ето. От мені здається, ми якраз і маємо приклади гарної шизофренії. На мою точку зору. Зупиніть свої, прихвати, взяті десь в далекому вашому минулому. Ми живемо у вільному світі, і чим більше ви на людей тиснете, тим менше люди не просто хочуть, а будуть вам підкорятись. Власне, Нардеп Княжицький вже про це і сказав, розповівши, що сотні тисяч громадян України віддають свої паспорти. Вони не хочуть бути громадянами країни, до якої, в якій ось так до них відносяться. Чиновники, які від цих громадян отримали владу, кошти, і громадяни цієї країни не запитують зараз у чиновників, де всі ті обіцянки. На основі яких ось ці люди прийшли до влади. Так, замість того, щоб подякувати, вибачитись і підтримати людей, ми робимо їм обмеження, заборони, перепони, щоб вони повернулись до України. Вони не повернуться. А чим далі ви будете так себе вести, тим ще більше народу виїде. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей канал. За словами Олександра Сирського, ситуація на фронті зараз контрольована. Російським військам не вдалося суттєво просунутися на стратегічних напрямках, а кількість повернутих ЗСУ позицій останнім часом перевищує кількість втрачених. Водночас, на певних напрямках, ситуація залишається напруженою. Противник продовжує наступальні дії на широкому фронті, намагається будь-якою ціною вийти на кордони Донецької та Луганської областей, потіснити нас на лівому березі Дніпра у Запорізькій області, розповів головком. Він зазначив, що росіяни значно наростили активність авіації, застосовують керовані авіабомби, які руйнують позиції, а також щільно обстрілюють з артилерії. Ще кілька днів тому перевага росіян по випущених боєприпасах становила близько 6 до 1, зазначив Сирський. Утім, він наголосив, що українські військові максимально використовують перевагу у безпілотній авіації. Головком також відзначив успіхи українських сил у повітрі і на морі. Він нагадав, що протягом лише 10 днів у лютому ЗСУ збили 13 літаків противника. А ефективні удари морських дронів по російських кораблях дозволяють, за словами сирського, говорити про зміни у стратегії бойових дій на морі. На питання про складну ситуацію під Харковом головнокомандувач відповів, що Україна зараз будує там комплексну систему укріплень і готується реагувати на наступ. Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом, заявив Сирський. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна та кожен фільтрує по різному прослухану інформацію. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.